Повернувся додому на щиті. На Сумщині простилися з загиблим бійцем Владиславом Рудницьким. Споживчий кошик на Сумщині. Наскільки то чому дорожчують продукти? Коханий нелюб. У Сумському театрі відновили довоєнну виставу. Ввечері 28 вересня російські військові обстріляли Серединобузьку громаду із САУ і мінометів. Зафіксували 10 влучань. За інформацією обласної військової адміністрації, обійшлося без травмованих та руйнувань. 27 вересня росіяни обстріляли Краснопільську громаду з мінометів, САУ та безпілотників. Частково пошкоджено високовольтну лінію електропередач, будинки мирних мешканців. 27-річний сержант Владислав Рудницький, командир танку, повернувся додому на щиті. 22 вересня захисник загинув під час артилерійського обстрілу позиції в Донецькій області. Чоловік народився і виріс у селі Московський Бобрик Сумського району. Сьогодні біля будинку Владислава зібралися односельці і мешканці сусідніх сіл, щоб попрощатися з воїном і підтримати його родину. Шкода, що оця людина тільки почала жити, і так трагічно це життя в неї закінчилося. Сім'я порядна, дітки всі виховані, добрі і налаштовані для того, щоб щасливо і довго жити. Він взяв, по суті, на себе роль батька. І із цією роллю він дуже добре справлявся. Забезпечував, тут жив, працював, добросовісно забезпечував, допомагав. Їх четверо було. Разом він самий старший, хороший, спокійний, завжди підтримував, що треба, допомагав. Нікого не обідив нічим. Дівчина в нього була, він з нею вже більше 3 років проживав. І ми по сусідству, я його знав, то що ця дівчина тепер залишилась сама. І що їй робити, я це не знаю. Приїхав піддержати її як сусідку і його провести в останній путь. Добрий хлопець, відзивчливий, привітний, завжди здоровкався. Такий парень був хороший. А війна зробила свої корективи і забрала таку прекрасну людину. Про командира танку 2-ї танкової роти танкового батальйону 58-ї бригади Владислава Рудницького у побратимів тільки добрі згадки. Розповідають, він добре розбирався в техніці і допомагав у цьому молодшим побратимам. Прийшов к нам в квітні цього року. Прийшов добровольно, без повістки, без повістки від воєнкомату. Добровольно ми вийшли із Чернігівської області, наш танковий батальйон. Так як він у 18-му році служив у нас по контракту в нашому танковому батальйоні військової частини, то так нам він саме добровольно прийшов. Як спеціаліст він незамінимий. Як чоловік добрий, відзивчивий, дружили з ним. У нас він був як студентом, всі його називали студент-студент. 22 вересня в танк, біля якого перебував Владислав, влучила міна. Влад і ще один військовий загинули, двоє їхніх побратимів отримали поранення. З Владом я познайомилася в конотопі, він до нас прийшов служити по мобілізації. Людиною він був дуже щедрою, дуже веселою, завжди всім допомагав. Він був дуже гарним побратимом, він завжди був за своїх хлопців. Ми за нього помстимося. Після відспівування односельці живим коридором провели похоронну процесію на місцеве кладовище Московського Бобрика. Там воїна поховали. Анна Книш, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина. Пенсіонерку із Тростянця визнали винною у підтримці збройної агресії Російської Федерації. В Тростянецькому районному суді Сумської області судили жінку, яка, за версією слідства, понад 5 місяців виправдовувала дії російських військових у соцмережі. У період часу 16.03.2022 по 20.08.2022 року за допомогою власного ноутбуку «Хільфарт», перебуваючи вдома з адресою в місті Тростянець, заходила до російської соціальної мережі «Однокласники», де остання зареєстрована за ніком та за профілем, який зазначено в винувальному акті, та постійно розповсюджувала публікації, які дискредитують Збройні Сили України, а також публікації в підтримку дій Збройних Сил Російської Федерації та бойовиків терористичних утворень ДНР та ЛНР.
Обвинувачена підписала угоду про визнання винуватості. У суді ж просила віддати їй конфіскований ноутбук, бо це подарунок її покійного сина. Після півгодинної перерви суд постановив визнати винною пред'явлене обвинувачення за частиною 2 статті 436.2 Кримінального кодексу України та призначити їй покарання у виді 1 року позбавлення волі без конфіскації майна. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України звільнити від відбування призначеного покарання з випробуванням з іспитом строком тривалістю 1 рік. На підставі статті 76 Кримінального кодексу України покласти обов'язки періодично з'являтись для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноваженого органу з питань пробації про зміну місця проживання. Ніна Семенівна, рішення зрозуміле? Ні, конфіскований як знаряддя злочину. Так передбачає закон. Задоволені рішенням суду? Так, задоволені. Угоду суд затвердив. Для нашої сторони це цілком прийнятно і влаштовує. Максимальне ж покарання за виправдовування та визнання правомірною збройної агресії Російської Федерації, а також за поширення відповідних матеріалів становить до 5 років позбавлення волі. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина. Ольга Ємельяненко була головою батьківського комітету Сумського кадетського корпусу. Її син закінчив один курс, а тепер пішов у звичайну сумську школу. Але пані Ольга каже, що продовжує спілкуватися з батьками, хто погодився перевести своїх дітей до Хмельницького. Ви знаєте, там жах. Там вже була пожежа. От та рота, там, де моя друга рота, там, де дітки поїхали. З ними я так зрозуміла, що ніхто не ночує з старших. Отут у них був черговий. Троє діток було в лікарні з отруєнням чадним газом. Вже був потоп в якійсь роті, також нікого не попередили. Присилали вони фотографії. Ну, діти фотографували, ковбасу їм давали, вона запліснівіла. І коли батьки з обуренням зверталися до цього пана Стужука, знаєте, що він відповів? Це наліт від пательні. Юрій Стужук з вересня цього року, згідно відкритих на сьогодні реєстрів, керівник кадетського корпусу. Діти всі скаржаться, що вони не наїдаються там, що порції дуже маленькі, порції... Ну, недостатні для за санітарними нормами, за санітарним регламентом для дітей, які для організму, який розвивається. 21 числа, якщо я правильно зрозуміла, приїздив туди в Хмельницький міністр освіти Шкарлет. Я так розуміла, інспектувати, що ж все-таки вийшло з цього перенесення. То от мамочки розповідали, ну а їм діти розповідали, що в цей день обід був дуже смачний, всі наїлися, а вечеря була як завжди. Наталія Нестріляєва працювала викладачем у кадетському корпусі. Також є головою профспілки працівників закладу. Всі вказівки від 24 лютого, які надходили сюди до керівництва ліцею, вони не були від Державної прикордонної служби України. Я можу сказати точно, що всю евакуацію дітей від 24 лютого зранку, всю евакуацію дітей здійснювали керівництво ліцею, командири рот. Державна прикордонна служба України вийшла на зв'язок через декілька днів, вже після того, як дітей на території ліцею не було взагалі. Пані Наталія каже, що майно ліцею фурми вивозили з Сум у невідомому напрямку. Нас майже 200 осіб. І на сьогоднішній день ці 200 осіб, жоден з нас не працює тут. Ми всі звільнені, розумієте? Навіть я, як голова профспілки і члени мого профспілкового комітету, ми звільнені всі. В період з початку травня, напевно, до от кінця серпня, коли нас позвільняли, я особисто, як голова профспілки, я зверталась на пана виконуючого обов'язки начальника ліцею в місті Хмельницький. Я зверталась на нього майже 16 разів. 16 звернень було. На жодне. Я не отримала жодної відповіді. Профспілка та громадська організація батьків кадетів звернулися з позовом до Держприкордонслужби про визнання протиправними двох наказів відомства, за якими кадетський корпус перевели до Хмельницького. Як з'ясувалося в суді, каже адвокат батьків та працівників кадетського корпусу Юрій Кондратенко, накази вносили зміни в документ, якого вже не існує. Скасували відповідні накази, а саме наказ номер 15. Який називався про внесення змін в директиву, вони
я, наскільки розумію, приймали рішення про те, що переміщується кадетка в місто Хмельницьке, і особовий склад також повинен туди переїхати. А ті, хто не згоден переїхати, ті будуть звільнені. Держприкордонслужба внесла зміни до директиви. Як виявилось, її в судовому засіданні взагалі вона була знищена. В зв'язку з чим знищена? Не повідомили, в зв'язку з цим знищено. Так, просто. Просто знищили, як там писали, в зв'язку з службовою необхідністю. Юрій Кондратенко каже, що вони готуються звертатися до Держприкордонслужби з листом про добровільне виконання рішення суду. Турбує те, що за інформацією пана Живіцького, який є головою військової адміністрації, змінене місце реєстрації закладу середньої освіти, про який йде мова. Але він не врахував, що такі зміни відповідні відбуваються в відповідності до норм законодавства і статуту. Зміни до статуту щодо місця діяльності даної організації не внесено, дана установа не внесена. Тому ми вважаємо, що це чергове порушення. Дмитро Живицький згадав про ганебні традиції, які були в кадетському корпусі, де ліцеїсти при посвяті у кадети цілували історичний прапор кадетського корпусу з двоглавим орлом. Кадетські корпуси були лише в Російській імперії, і вони всі були царськими і наслідували імперіалістичну, скажімо так, традицію. Це ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, і оскільки у нас була попередня домовленість з Держприкордонслужбою, що не буде юридична особа перереєстровуватись. На жаль, і умови не такі, як обіцяла нам Держприкордонслужба для наших ліцеїстів, створені в Хмельницькому. Дмитро Живицький додає, що звернувся до міського голови та обласної ради з пропозиціями. Тому я звернувся до голови обласної ради з тим, щоб провести засідання профільної комісії освітньої обласної ради і, можливо, прийняти рішення про те, щоб розглянула можливість створення міського комунального закладу. Голова депутатської комісії з освіти облради Магомед Галаєв говорить про плани створення такого ліцею, але поки не може сказати, звідки будуть брати кошти і в які терміни це відбудеться. Сегодня на нашей комиссии был рассмотрен данный вопрос о том, чтобы у нас создать на базе, а потом уже сделать ее филией заклада, соответствующего заклада, это военного лицея. И мы на комиссии приняли решение, чтобы создать вот такой лицей. Сегодня проголосовано, вот, он будет уже направлен на сесії обласного совета. Міський голова також говорить про кошти. Зараз для того, щоб він якби залишився тире, розпочав роботу в новому вигляді на території нашого міста, треба прийняти рішення. Це рішення може прийняти міська рада і обласна рада. І дійсно сьогодні з областю нам буде зробити це легше. Нагадаю, у травні до Сум приїздила комісія Держприкордонслужби на чолі з заступником голови служби Сергієм Сердюком. Тоді чиновники говорили, що робочі місця будуть збережені, а ліцей переводять тимчасово через те, що він зазнав руйнувань від російських обстрілів у лютому, тому приміщення потребують ремонту. Сьогодні юрист-прикордонник Олексій Свислоцький, який представляв інтереси служби в Сумському суді, від коментарів відмовився. Суспільне готове надати Держприкордонслужбі право висловити свою позицію щодо виконання рішення суду. Ігор Стрільцов, Олена Рашевська, Оксана Кириленко, Сергій Мілевський, Олександр Сокол. Новини на Суспільному, Суми. Ціни підскочили, а прибутки зменшилися, бідкається сумчанка Віра. Каже, нині деякі товари зі споживчого кошика здорожчали вдвічі. Раніше на фрукти та овочі вистачало 200 гривень, сьогодні і півтисячі мало. Вся пенсія виходить на питання і на комуналку, все. Ну, ще трошки на аптеку. Ціни б'ють по кишені, каже пан Юрій, тож купує лише найнеобхідніше. Можу сказати, що життя стало дорожче. Процентів на 30. Сало дорожає, м'ясо дорожає. Це самі такі основні продукти, які нам приходиться вживати інколи. Покупці та продавці на продуктових ринках обговорюють, що здорожчало найбільше. Була паста, допустим, в початку сезону 45-50, зараз 60-72 банка. Війна йде, і оно ж логістика зупинилася, і поставки менше стали.
Вот оно может из-за этого. Много ж какие заводы позакрывалися. Приміром, гречка, яку вирощують на Сумщині, теж додала в ціні, говорить Іван Страхоліс, але не через зміни курсу гривні. У кінцеву вартість входить, зокрема, і паливо, яке використовується для доставки, та вартість мінеральних добрив. Зменшується площі гречки, тому що вона не дає такої урожайності, урожай, як озима пшениця, кукуруза, соняшник. Під час війни за 7 місяців ми всі споживачі і бачимо, що в магазинах підвищилися ціни майже більше, ніж на 20%, а на деякі товари майже вдвічі. На сьогодні Кабінетом міністрів України введено мораторій на проведення планових та позапланових перевірок. Але в частині перевірок необґрунтованого підвищення цін позапланові перевірки можуть здійснюватися за зверненням споживачів за обґрунтованим і в разі, якщо Держпродспоживслужба отримає дозвіл від Кабінету міністрів України. За словами Галини Черняк, ціни на продукти зростають, але ситуація контрольована. Виявлені впродовж року порушення підпадають під штрафні санкції. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Понравилось названня вистави. А ви раніше про неї чули? Чули. Ми колись бачили. Ми завжди чекали, завжди ходили в наш ТЮЗ. І дуже раді, що відновилося оце зараз вистава. Дуже чекали її. І я так сподіваюся, що ми отримаємо задоволення. Спочатку карантин, потім всі ці події. Вже нема сил вдома бути, вже хочеться десь вийти на люди, подивитись на щось таке гарнесеньке. Комедію Ярослава Стельмаха «Коханий нелюб» театр для дітей та юнацтва представив після тривалої перерви. Виставі понад 10 років. Її відновленням займався виконавець головної ролі, заслужений артист України Вадим Шерстюк. Режисер цієї вистави – Анатолій Іванович Мартюшов. Це заслужений діяч мистецтва. Він зараз відпочиває, на пенсії, я маю на увазі. А вистава дуже хочеться, щоб вона жила, щоб вона далі радувала, дивувала людей. Ми намагалися залишити все те, що режисер – це закінчений художній вже наробок. І тому ми намагалися це перенести так, як воно вже і було. Для кількох артистів «Коханий нелюб» – прем'єрний спектакль. Серед них виконавиця ролі Оляни Алевтина Радіонова. Для неї це третя вистава для дорослих. Мені подобається ця вистава і подобається своя роль в ній. Мені взагалі подобаються вистави класичні. У мене взагалі-то більше ролей у дитячих виставах. Тому зайчики, дімовочки, попелюшки в вечірніх виставах, в принципі, це такий вклад в ролі в вечірніх виставах. Слава тобі, Господи! Ми рівно стільки їхали з Варшави. Скільки ти нас ходиш, Палацу? Чого це? Бо ти нявся тими перед покоями, мов вона. Не знаю, чи буде поткнутися. Ця легка комедія про кохання зазвичай збирає багато глядачів, каже директор театру Микола Юдін. Говорять, що ця вистава викликає дуже багато суперечок, різних думок. Це добре вже в тому сенсі, що вона не залишає байдужими. Сьогодні у репертуарі Сумського театру для дітей та юнацтва понад 30 вистав. Трупа сподівається найближчим часом представити свої спектаклі вдома, у своїй будівлі. Ми чекаємо на нашого глядача. Ми впевнені, що ми потрібні один одному, як сучасна, висококультурна, інтелектуальна людина не може бути без театру, так сьогодні і театр не може бути без свого улюбленого глядача. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.